Платанічна любов. На вулиці Короленка висадили 18-річні платани, які прибули до Дніпра із Німеччини. Наразі їх там 13, але у міській раді кажуть, згодом з'являться обіцяні 70. Гарантія на рослини – 5 років. Закордонні спеціалісти обрізатимуть дерева протягом перших 3 гарантійних років, потім продовжать місцеві комунальники. Я нагадаю, вулицю Короленка перекрили через реконструкцію цьогоріч. Здорові дерева, що там росли близько 40 років, спиляли, щоб капітально відремонтувати небезпечний колектор та застарілі комунікації. Містяни протестували проти вирубки рослин, влаштовували акції та збирали підписи для петиції у міську раду. За проєктом реконструкції нових платанів повинно бути 70. К весні ми, як закінчимо реконструкцію, всі бачать і улицу в новом обличье и новые деревья. Как видите, зрада отменилась, и кричали, выпилили, сделают там пустыню и так далее. Пустыни никакой нет.